Зокрема, йшла мова. Ну, в першу чергу, попитом користувались послуги по перевірці на предмет розшуку осіб, контролю в'їзда-виїзда, заборони в'їзду. Ну і взагалі хронології в'їзда-виїзду окремих громадян України, так і іноземців через державний кордон. Був взятий у розробку спільно з ДБР. З територіальним управлінням ДБР, розташованим у місті Хмельницькому, був затриманий при передачі чергової, ну, чергової порції, чергової частини інформації, яка йому замовлялася. В ході слідства встановлено, що цю інформацію, оскільки він колишній працівник, сам безпосереднього доступу до інформації до дозвільних систем він не мав, зате мав спільників і числа посадових осіб Державної прикордонної служби. Ці особи встановлені, що до них проводяться слідчі дії. Самому основному фігуранту оголошена підозра, його спільникам числа посадових осіб, я думаю, найближчим часом, ймовірно, ну, велика вірогідність, з урахуванням наявності достатніх доказів, теж буде оголошена підозра про вчинення злочинів щодо копіювання і продажу реалізації інформації з автоматизованих систем Державної прикордонної служби. Є підстави вважати, що цими послугами могли, мали можливість користуватися і в тому числі російські спецслужби, для того, щоб перевіряти осіб там, і володіти інформацією чи, щодо своїх громадян, щодо українських громадян, можливих загроз, ризиків при перетині державного кордону України. Так от, хочу дещо відмітити, що розрахунок за такі послуги з боку мешканців РФ, як правило, здійснюється з використанням небанківських електронних платіжних систем. Зокрема, в даному випадку розрахунок здійснюється через платіжну систему Kiwi, щодо якої введено обмеження в Україні. Платіжні системи, які контролюються країною-агресором, вони несуть в собі певну загрозу.